Почнемо з теми обшуків, які днями за ініціативи СБУ відбулися на масштабному підприємстві в Кривому Розі. Співробітники відомства отримали інформацію, що на одному з виробничих цехів «Арселор Мітл Кривий Ріг» ймовірно порушують правила радіаційної безпеки. Тож СБУ перевірила, чи дійсно це так. Під час здійснення відповідних замірів компетентними фахівцями ми виявили радіацію, що значно перевищує допустимі межі, санітарні норми для роботи на вказаному підприємстві. За словами тимчасово виконуючого обов'язки голови СБУ Івана Баканова, цілком ймовірно, що власники товариства навіть не знали про екологічні порушення, які допустили найняті менеджери. Майже немає родини. Я хочу сказати, що ця проблема не обійшла і мою родину. Може, це я говорю зараз тільки про тих знайомих, з якими я знайомий, і з тими родинами, з якими я знайомий, яких би питання онкології минуло у місті Кривому Розі. І тому, колись хтось розказує, як він багато робить для того, щоб екологічна ситуація в нашому місті покращилася, і що всі природоохоронні заходи виконані у повному обсязі, ну, чесно кажучи, мурашки деруть по спині. Прилад, який виявили правоохоронці на підприємстві, випромінював у 5 разів більшу дозу радіації, ніж передбачено нормативними документами. У межах розпочатого кримінального провадження встановлюються посадовці підприємства, причетні до створення небезпечної ситуації.